Авдіївка, 6 кілометрів від Донецька. Місто, на долю якого лягла важка ноша стати плацдармом для боїв за волю та місцем приреченим на героїзм, міць та славу нашого ЗСУ. Місто, яке зазнало та зазнає тотального знищення з боку окупанта. Місто, за яке йдуть бої з самого початку повномасштабного вторгнення. Місто, яке бореться за своє існування довгі 9 років. Кожного дня російські окупанти здійснюють артобстріли. Кожного дня наносять авіаудари. Кожного дня на місто падає безкінечна кількість снарядів, які руйнують все. Адміністративні, промислові, житлові будівлі, парки, вулиці, сквери стирають місто з лиця землі. День за днем, відколи з процвітаючого міста залишається все менше і менше, все менше ознак життя, навкруги руїни, згарища та людське горе. Ось такі наслідки руського міру. І ні для кого не таємниця, від чого звільняються нелюди Авдіївку. Від лікарень, шкіл, дитячих садочків та житла. А отже повноцінного життя. Життя, яке нещодавно тут вирувало. Змінилось на сльози людей, розпач, страх та ненависть. Коли наш підрозділ зайшов в Авдіївку, ту ще віяло життям. Можна було побачити невеликі скупчення людей, які тут залишилися, сподіваючись на поліпшення ситуації. Працювало декілька магазинів, люди ще вірили. Із тих скупчень залишилося декілька відчайдух, в очах яких згасла надія. Більше року часу рашистські свині знищують це місто. І якщо відверто, те, що ми бачимо, нас дуже мотивує. Так, саме мотивує не допустити просування тієї наволочі далі. Не опустити рук, обороняючи кожен шматочок нашої Богом даної землі. Щоб інші міста не спіткала доля Авдіївки.